Двома загиблими. Завершилася кривава ніч у Харкові. Слідом за Донецьком там відбувся конфлікт між проросійськими та проукраїнськими активістами. Усю ніч прямісінько в середмісті Харкова тривали штурм, стрілянина і перемови силовиків і керманичів міста з учасниками конфлікту. І лише о пів на п'яту ранку на вулицях стало тихо. Результат. Крім двох загиблих, п'ятеро поранено та три десятки затримано. Хронологія подій у сюжеті. Усе розпочалося звідси, з Майдану Свободи, традиційного місця зустрічі проросійських активістів або людей з георгіївськими стрічками. За їхньою версією, близько 9-ї вечора сюди приїхав синій мікроавтобус з дніпропетровськими номерами та наклейкою «Правий сектор». Люди з автівки нібито почали провокувати і нібито навіть пролунали постріли. Далі, як у бойовику, автівка їде, хлопці з георгіївськими стрічками розпочинають гонитву. Мікроавтобус приводить їх ось сюди, на Гримарську, 18. Тут розташовуються офіси Соціал-національної асамблеї, патріот України та просвіти. Після недавньої амністії кількох патріотів України відпустили разом з павліченками. Тут розташувався ще й штаб «Правого сектору». Хлопці з георгіївськими стрічками розпочинають штурм будівлі. Они изначально на машине обстреляли наших пацанов. Опять аммиак? Смерть вам, пидорастам! Умрите нахуй, суки! Умрете сегодня! Ух ты, блин! Коктейль Молотова. Марія Рубан живе у будинку навпроти. Усю ніч вона, молода мама, з балкона фільмувала те, що відбувалося на Римарській. Хлопки, дим видно було. Тут димова шашка була, і от вся Римарська була в диму. Все було слышно при закритих дверях, да, все громко. Ну, у мене відкрите вікно, і слышно було якісь вот такі крики істошні, чоловічі. Зрозуміти, хто стріляє, з відео складно, все видається як хаос. Одна за одною приїздять швидкі, міліції не видно. Проте один із проросійських активістів, що також фільмує телефоном, обмовляється, зараз прибуде спецпідрозділ. Та чомусь називає російську назву ОМОН, якого в Україні не існує. Мусоров, як і ні, тут війна на Римарській. Зараз буде відлітати ОМОН, щоб наших там не позабирали. Так ти там, пацана, скажи, ребята, зараз буде ОМОН працювати, акуратні. З'являється інформація про двох убитих. Харків'янин 20 років та 31-річний мешканець Дніпропетровська. І їх поранених. На місце приїздить новопризначений керівник області Ігор Балута. Його версія – це була провокація. Мікроавтобус, з якого все почалося, певен він, не належав правому секторові. Хтось хотів спричинити конфлікти, тому автівка наче навмисне привела людей з георгіївськими стрічками до офісу націоналістів. Проте керівника не слухають. Фашист! Где-то пас! Першими на місці бойових дій з'являються камери російських телеканалів. Зірка інтернету і відомий антимайданівець з Маріїнського парку Топаз розповідає російським журналістам свою версію. Ти зараз внутрі був? Да, ми були на задньому дворі, і з цієї сторони були. По нам стріляли, ми відкривали ответний вогонь по ним. На Римарську прибуває прокурор міста та мер Кернес. І хоробро під камери російських каналів рушає на перемови всередину. Я сам пойду туди. Опасно? Ніхто зі мною не йде. Я предупредив. Майже 7 годин триває облога будівлі. Правий сектор забарикадувався. З вікон летять займисті пляшки, шумові гранати, виходити не хочуть. Проросійські активісти також не розходяться. Навпаки, їх стає все більше. Вони блокують рух на кількох центральних вулицях, боючися, що їхніх опонентів випустять безкарними. Стріляють з обох боків. О пів на п'яту ранку молодики нарешті виходять. Їх відразу відвозять до райвідділків міліції. Затримано 38 осіб. За повідомленням МВС, шестеро з тих, хто штурмував будівлю, і решта з тих, хто барикадувався всередині. Діями співробітників правоохоронних органів конфлікт був локалізований. Задержано і доставлено в районні підрозділення порядка 30 громадян, приймавших участь в конфлікті. При осмотре места происшествия было изъято значительное количество огнестрельного и холодного оружия. У них изъято 3 обреза, 3 охотничьих ружья, 1 боевая винтовка, 2 пистолета, переделанные под боевые патроны. Все выстрелы были из самого здания по улице Рымарской, 18,
Со стороны улицы не было ни одного выстрела, во всяком случае при мне. Утім, постраждалі з пораненнями, отриманими через постріли, як виявилося, є з обох боків. Тобто зброю використовували і ті, і ті. Усі п'ятеро поранених зараз знаходяться в лікарні швидкої та невідкладної допомоги в різних відділеннях в залежності від місця ураження. Серед них один міліціянт, 28-річний чоловік. Нам вдалося поспілкуватися з одним з постраждалих. Чоловік називає себе активістом Євромайдану. І ось що розповів нам він та лікарі про решту постраждалих. Прострілені ноги, там спина так показательна, голова розбита. Состояние больних на сьогодні можна розцінювати як стабільне, середньо-тяжеле. Всі не мали ранення дроб'ю в різні участки тіла. Це голова, лицевая зона, верхні конечності. Обидві сторони конфлікту заявляють, що налаштовані рішуче і просто так того, що сталося, не пробачать. У соціал-національному русі вимагають звільнити їхніх активістів. Проросійські активісти навпаки покарати вбивць, адже обидва вбитих чоловіки з їхнього боку. Втім, джерело в одному з силових відомств повідомило вікнам, що вбито чоловіків з картечі, а це означає невелику відстань, тож стріляти могли і серед натовпу. Була зброя у тих хлопців, які в офісі готувалися, ви сказали, що готувалися? No comment. Без коментарів. То зброї не було. Без коментарів. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна СТБ».